Вечір пам'яті присвячений маестро шансона Геннадію Тимофєєву. Повертається «Я вольний вєтір» знову з прихильниками музики шансон. 11 грудня слов'янці та гості міста зможуть насолодитися старими та новими хітами земляків і гостей. Спеціальні гості заходу – народний артист України Олег Гаврилюк, місто Київ, душа українського шансону Таня Дяченко, місто Київ, автор-виконавець Міша Грицькан, місто Чернівці, заслужена артистка України Світлана Смірнова, а також лауреати фестивалю минулих років. Відпочивайте та насолоджуйтесь. Запрошуємо усіх прихильників шансону зануритись у незабутню атмосферу вечора. 11 грудня – колишній палац культури залізничників.